Руслан Адамович, один з засновників унібою на Буковині. Перше Буковина в Чернівці приймала чемпіонат України з універсального бою. Тепер вже він завершився і можна перевести дух і розказати про яким був цей перший досвід проведення змагань такого рівня з універсального бою в Чернівцях. Я думаю, що люди, які приїхали до нас, спортсмени, гості, судді були задоволені проведеним чемпіонатом. Чемпіонат вийшов у нас досить сильний по нашим спортсменам, по приїжджим спортсменам. Я думаю, що можна дати оцінку добре і на майбутнє приймати ще не тільки Україну, можливо, Європу. І, як Бог дасть, будемо приймати також у цих. І наскільки встигли за організаційними клопотами якісно підійти до підготовки самих спортсменів до вирішальних двобоїв чемпіонату України? Не відволікалися організаційні проблеми? Ну, завжди, коли ти організовуєш, переходить на другий план підготовки спортсменів, і тому команда, як так виходить, що вона стає, виступає трішки гірше. Бо переключаєшся в роботі на організацію і того, як тренерством, як би кажуть, дає трохи заднього. Але я думаю, що спортсмени вже на даний момент всі нормально готові були і виступили достойно. Чи були якісь сюрпризи для вас знаком плюс або мінус від нашої команди? Були також. Деякі спортсмени показали себе в кращу сторону, деякі в гіршу. Але на це треба працювати, це тренерський досвід. Він, я думаю, з кожним роком буде краще. І, я думаю, сюрпризу не буде. Далі на прицілі шоу Буковинського універсального бою? Далі ми готуємося почати Європи, який відбудеться в Україні. І думаю, ми там представимо Буковину на кращих, так як було завжди, і краще буде виступати. Є ще бажання приймати національні міжнародні змагання? Ну, після кожного чемпіонату думаю, що більше не буду цього робити, да? Тому що ми встаємо, важко. Але проходить час і думаєш, наш як жити тоді. Якщо ти живеш, треба робити далі щось для людей, для себе, для спортсменів, для оточуючих. І тоді буде все добре. Натхнення, сила, наснаги на наступні ставки. Да, дякую.